Привіт, друзі! У цьому відео ми познайомимо вас з корпусом Cube, а саме моделлю Eagle. Це рішення середнього цінового сегменту для людей, які люблять стриманий дизайн або навпаки хочуть надати корпусу унікального вигляду. Розпочнемо знайомство з екстер'єру. Як ви вже помітили, Cube Eagle має схожість з моделями Griffin та Hub, але не має доступу до задньої панелі шасі. Натомість конструкція повністю дозволяє зібрати ПК. Головний каркас корпусу з алюмінію товщиною 2 мм в найтонших місцях. По периметру скла є додатково прогумована накладка для усунення вібрацій. Модель представлена у двох кольорах – строгому чорному і стандартному сірому. Але алюміній відмінно піддається самостійному фарбуванню або оклейці плівкою, якщо у вас є бажання кастомізувати його під себе. Розміри корпусу – 358 на 188 на 365 мм. В ньому може розміститися тільки материнська плата формату Micro ITX або Mini ITX. Корпус може прийняти відеокарти максимальною довжиною до 33 см, тому можна сказати майже будь-яку. Максимальна висота процесорного кулера – 16 см, але є можливість встановити СВО на 120 мм. Знизу для кращого повітряного потоку можна встановити один 120-мм вентилятор і ще два додаткових на задній та верхній панелі корпусу. А щоб не збирався пил усередині, знизу є захисний антипиловий фільтр. Він знімний та повернути його на місце після очищення не складе труднощів. Блок живлення розташований справа. Для його встановлення є достатньо місця і навіть великі моделі легко помістяться. Чи й місце залишиться для кабель-менеджменту. Для встановлення різних комплектуючих в комплекті передбачені усі необхідні гвинтики. Є місце для одного жорсткого диску або 4 SSD. Передня панель корпусу без виходу USB Type-C, як у старших моделей. При цьому є інтерфейси підключення навушників і мікрофону, і по два USB 3 і 2 ревізії. Кнопка вімкнення ПК з характерним клацанням, при цьому не занадто гучна. В цілому корпус вийшов досить компактний, але місткий. Якість матеріалів відмінна, він не виглядає дешево, а збірка ПК в цьому корпусі приносить насолоду. А для тих, хто вважає, що маленький корпус означає високу температуру комплектуючих, то поспішаємо вас засмутити. Збірка на базі процесора Ryzen 5 5600X та відеокарти RTX 3070 показала невисокі максимальні температури під навантаженням – 68 та 55 градусів. Ми намагалися зібрати усі кращі якості топових моделей корпусів Cube, трохи спростити виконання і приперчити усе нашим фірмовим дизайном. У результаті вийшов досить недорогий, компактний і такий, що дуже запам'ятовується корпус Cube Eagle. Якщо вам сподобався цей корпус, то тисніть лайк і шукайте посилання на нього в описі. Не забудьте перевірити дзвіночок і всім побільше FPS.